давайте разом визначимо кращих переговірників, хто зможуть найбільш професійно відстояти інтереси громадськості. Тобто протиріч тут немає. Ми впевнені, що ми здатні, ми, я маю на увазі представники громадянського суспільства, об'єднатися всі єдиним фронтом, єдиним кулаком. Але ще раз дякую за запитання. Більше того, я хочу додати, що власне кожна з тих організацій, представниками, які на п'ятеро нас є, вони продовжують функціонувати і виконувати ті цілі завдання, які ставить перед собою наші організації і наші об'єднання. То ми тут зібралися для того, щоб узгодити максимально високий рівень вимог, ті, які є спільними для всіх нас. То крім того, що записано в маніфесті, кожна з наших об'єднань і організацій має свої цілі, і ми продовжуємо діяти далі для їх досягнення. То ми тут не створюємо якогось нового там левіафана чи ще чогось. Ми координуємо, ми прийняли спільні вимоги, ми координуємо дії, і ми готові виступати як єдиною стороною, при цьому залишаючись кожен сам собою як організацію. То тут немає жодного протиріччя. Я дуже перепрошую, чому ми вже питання в індивідуальному порядку. У мене особисте питання до медійників. Ми створюємо групу, у нас буде багато групі, креативна група, які групи, такі кола, які будуть допомагати, по суті, робити справу. У мене питання до медійників. Я дуже прошу вас, вам справді треба діяти скоординовано. Нам справді треба допомагати одне одному. Ми створюємо групу медійників, я не буду, можливо, просити зараз підходити особисто. Богдана Бабич в Фейсбуці долучиться, буде група медійна закрита, де ми зможемо координувати зусилля саме медіа. Дякую. Якщо можна в закритому порядку. Давайте останнє питання. Питання до Богдана Бабич. Скажіть, будь ласка, чи поділяєте ви думку деяких політологів про те, що Майдану не вистачає очолювання і чітко виражених громадських лідерів? Дякую. Я вважаю, що Майдан дасть нові обличчя, можливо, ці люди підуть в політику. Але я хочу повторити, що тут немає, знаєте, такого одного лідера, за яким мають всі піти, там чекають месію чи ще. Ні. Цей Майдан показав, що він мультилідерський. Він показав про те, що кожен, хто може зорганізувати роботу, кожен, хто може щось зробити конкретно, не сказати, а я наголошую, зробити, він є лідером. Тому в нас буде багато лідерів. От всі, хто приходять в організацію, вони вже по суті є лідерами. Ви ці обличчя будете бачити. У нас буде принцип ротації, у нас не буде узурпації влади, як це відбувається по суті в владі. Ми подумали, що в нас достатньо і опитання, в принципі, в опозиції. Ми подумали про те, що ми є вже лідерами. Всі, хто робить, реально робить, за ким є люди, які його підтримують, вже є лідером своєї структури. Тому ви будете бачити багато нових людей. Ми знаємо, що в суспільстві є потреба на ці обличчя. І, будь ласка, приходьте до нас і ставайте тими лідерами, які будуть вести за собою людей. Дякую вам за те, що прийшли, і сподіваємося на зустрічі в майбутньому по цій темі. Дякую. Для журналістів текст.